Треба признати, що московська вдача напрочуд тверда і послідовна щодо своїх кріпацьких націоналістичних тенденцій. Москва сльозам, тим більше словам, не вірить, її не зрушиш нічим, крім самого факту, що доведе твою силу, твою перемогу. Од Романова до Леніна панує одна лінія чи чорного, чи червоного, але однаково зоологічного, великоруського націоналізму.